12 година в Україні. Час новин на Інтері. У студії Олексій Фадєєв. Вітаю. Насамперед новини зі сходу країни. За останню добу там загинули 4 українських військовиків, ще 16 були поранені. Це дані зі штабу АТО. В районі траси Бахмутка запеклі бої точилися протягом всієї ночі. Напруга на цій ділянці не спадає і зараз. Зранку позиції військовиків в цьому квадраті двічі обстріляли з мінометів. Уночі потужних ударів зазнали і блокпости в районі Попасної. Зранку бойовики взялися за Дебальцеве та Авдіївку. На всіх окупованих територіях Донбасу спостерігається накопичення російських військ. Вночі бойовики, використовуючи реактивні системи залпового вогню БМ-21 «Град», двічі обстріляли підрозділ сил АТО, що дислокується неподалік населеного пункту Кримське. Протягом ночі неодноразово з мінометів вели вогонь по нашим блокпостам в цьому районі. У відповідь сили антитерористичної операції наносили точечні артилерійські удари по вогневим позиціям незаконних збройних формувань. Під час проведення пошуково-ударних дій в районі населеного пункту Сокольники, що на Луганщині, підірвались на фугасі та отримали поранення 7 десантників. Усім пораненим надана медична допомога. Обстановка в районі Донецького аеропорту залишається напруженою. Це стратегічний об'єкт під нашим контролем. Не припинялися вночі обстріли Донецька. 15 людей отримали осколкові поранення, повідомляють у міськраді. Найбільші руйнування зафіксовані в Куйбишевському та Київському районах міста. Пошкоджено будівлю Донецької торговельно-промислової палати. Напередодні снаряд влучив в інститут залізничного транспорту. Поранені двоє студентів. Не припинялися сутички у Донецькому аеропорту. Бойові дії очима наших кореспондентів. Далі в сюжеті. Бій за Донецький аеропорт триває. Бойовики штурмом намагаються захопити литовище. Напередодні була чи не наймасовіша атака за останній час. Термінали та вишку обстрілювали з артилерії. Усі атаки українські військові відбили. Щоправда, не обійшлося без втрат. Один боєць загинув, є поранені. З 10.15 в Донецькому аеропорту триває обстріл наших позицій зі стрілецької зброї та АГС. З 14.30 бойовики застосовують 100-мм протитанкові пушки МТ-12 «Рапіра». Ведуть прицільний вогонь по силам АТО. В бою героїчно загинув воїн-десантник Миколаївської бригади. У всіх районах Донецька чути артилерійські залпи та вибухи. Це бойовики обстрілюють житлові квартали, хочуть такий спосіб дискредитувати українську армію, перекласти вину за обстріл на неї. Зокрема, в РНБО вже довели міна, яка два дні тому вбила дітей на футбольному майданчику біля школи, прилетіла з боку Макіївки, території підконтрольної бойовикам. Мужчина тут був ранений на стадіонній площадці. Ребята грали в футбол, 5 человек, двое погибли, трое ранены в тяжелом состоянии. Здесь попало в дом, ну, був повністю артобстріла. Атакували українські позиції поблизу Дебальцевого, Горлівки та Гірського. Терористи там застосували міномети і гради, привезені з Росії. Водночас навколо окупованих терористами територіях українські бійці зводять оборонну лінію, окопи, бліндажі, протитанкові загородження. Зазначена техніка називається зенітна самоходна установка 2,6 «Тунгуска». Мають як гарматний канал, це калібра 30 мм, так і ракетний канал, що значно покращує її характеристики по знищенню як повітряних цілей, так і легкобронірованої, середньобронірованої техніки. Нині зводять дві лінії оборони. Одна проходить по лінії фронту, друга за 15 кілометрів від неї. Роботи не припиняються ні вдень, ні вночі. Опорні пункти споруджують понад 5 тисяч людей, серед них і цивільні, і військові. В деяких місцях ситуація складнюється через постійні обстріли. Там доводиться одночасно і воювати, і укріплюватися. На сьогоднішній день перша лінія готова примерно на 98%, вторая лінія готова на 50%, за исключением тих мест, де ще непонятно, як ви говорите, де пройде ця розділительна лінія. Тим часом українські розвідники фіксують дедалі більшу підтримку бойовиків Росією. Звідти їм везуть техніку, боєприпаси та підкріплення. Олена Мітьосова, Веніамін Трубачов, новини, телеканал Інтер. Банк формування терориста Беса у Горлівці повністю нейтралізоване, або точніше розформоване, повідомляє інформаційний спротив. До таких заходів вдалися російські спецслужби. Частина бойовиків перейшли під командування так званої ДНР, частина взагалі зникла. Крім того, екс-радник міністра оборони Олександра Данилюка повідомляє про ліквідацію самого ватажка бойовиків Ігоря Безлера. Причиною начебто стала відмова останнього підкорюватися військовому командуванню Росії і спроба знайти компроміс із українською владою.
Ситуація поблизу Маріуполя станом на ранок залишається відносно спокійною. Напередодні бойовики з мінометів, артилерії та стрілецької зброї обстріляли довколишні села. На цієї ночі вели вогонь неподалік Талаківки. Дії терористів координують досвідчені розвідники. Перевдягнені у форму українських солдатів, диверсанти не шпурять поблизу українських позицій. Якими методами користуються, аби бути невпізнаваними? Про це далі в сюжеті. Вогонь по позиціях українських бійців терористи вели поблизу Старогнатівки, Новоласпи та Гранітного. Обстрілювали з мінометів, гранатометів і стрілецької зброї. Ускладнює роботу, за словами наших силовиків, мінімальна зона видимості. Натомість сприяє диверсантам. Заходять, наприклад, в Павлополі, ну, там по нашій формі заїжджають, ну, магазини, от така у них розвідка. По нашій формі. Без шеврону перекидувати і людей, і оружие. Напередодні бійці спецпідрозділу Полтавщина під Маріуполем провели планову зачистку. Команда розділилася на три групи. Силовики перевіряли кожне подвір'я, шукали диверсантів і посібників терористів. Паралельно оглядали транспорт. Операція тривала кілька годин. Знайшли лицо, яке намагалося скритися. Це чоловік від 30 до 40 років. Замітили передвиження із дому в літню кухню, і група видвинулась на задержання. Місцеві до таких перевірок з боку вояків ставляться із розумінням, сподіваються на якнайшвидше припинення війни. Весь народ, я вважаю, ніхто не хоче війни. Ми не хочемо, щоб русські погибали, не хочемо і українці, щоб не погибали. І греки, пусть живуть люди, пусть тут Путін теж сидить на місці. І більше нічого не треба. Два автомобілі ОБСЄ намагалися дістатися кордону з Росією через Новоазовськ. На окупованій території провели кілька годин. На блокпостах, які контролюють так звані повстанці, є зброя, важка техніка. Ми зафіксували кілька гарячих точок. Про це доповідатимуть усім країнам, членам ОБСЄ. На передовій бійці продовжують отримувати свої позиції. Напередодні київські волонтери привезли їм теплі речі, буржуйки і джип. Все це для 72-ї бригади «Дніпро-1» та бійців зі Львова. Джип – це найнезамінимий для нас подарунок, який нам дуже-дуже зараз потрібен. Тим більше наступає холода, а по проходимості ця машинка дуже хороша. Альона Завора, Ельвіна Сейдбулаєва, новини телеканал «Інтер». Модернізовані печі-буржуйки привезли волонтери солдатам 79-ї аеромобільної бригади. Хлопці з міста Монастирище на Церкащині вже вдесяте навідуються в зону проведення АТО. Військові кажуть, експериментальні обігрівачі мають більшу поверхню, відтак дають більше тепла. Крім пічок, бійцям передали харчі, медикаменти, теплий одяг та незвичний посуд. Ось такі сковородочки для швидкого приготування на вогню. Тоже у нас 5 штучок є таких. Привеземо ще 5 наступного разу. Дійсно, ця допомога, яку надають нам з Черкащини волонтери, на перший погляд, печі для обігріву особового складу, вони більш модернізовані, відрізняються від наших, які в нас є на забезпеченні. В них велика поверхня, достатньо ємність для того, щоб наповнити дровами і обігріву. Модні туфлі на підборах вони змінили на солдатські черевики та поїхали на передову. Безстрашні дівчата із модельною зовнішністю стали відомими завдяки інтернету та, як це не дивно, російській пропаганді. Хоча ці українки з Києва, Дніпропетровська та Криму стали волонтерами ще на Майдані, згодом допомагали біженцям з окупованого Росією нашого півострова. І от тепер регулярно їздять у гарячі точки сходу. Заради вітчизни готові хоч зараз у бій. Тепер їх називають моделями-карателями, хунтівською експрес-доставкою і власницями рабів. Усе почалося ось цієї фотографії. Так віджартувалися українці на брехливий сюжет російського ТБ. Начебто у нас роздають рабів. Ось цей сертифікат, котрий, в принципі, був на рабів. Це ми приходили з Маріною до медичної допомоги, допомоги саме першої. Перша медична допомога. І ось так ось його перекрутили про те, що це сертифікат на рабів. Ні, з рабами це, звісно, історія жорстка. Я не знаю, хто зробив цей калаш. Ну, в общем, кілька днів це все продовжується з цими рабами. Ну, все в шутливій формі достатньо. Воно дало якусь встряску, підняло немножко настроєння, тому що на самом деле тяжело все це. Вспомнить, как оно было до, очень сложно. До была работа, были друзья, с которыми ты мог видеться тогда, когда хотел.
До было свободное время. Я не могла такого представить, ни вообще даже примерно. У меня были другие заботы, то есть купить себе новые сапоги Гуччи. Те, що я носила раніше і зараз ніколи не вдягаю. Мені навіть на підборах не те, що незручно, я, мабуть, вже не вмію на них ходити. А ці берці, вони такі бойові, в них дуже комфортно, я взагалі не парюся, куди я ступаю. Почавши боротьбу у Києві, вони збирають гуманітарку для солдатів. Дівчата продовжили це й на сході. Скільки разів були там, на передовій, уже й лід втратили. От насправді моя мама сьогодні в вашому інтерв'ю дізнається, що я взагалі була в принципі в АТО. Мне больно слышать, даже когда я стою на кассе в магазине, когда люди обсуждают там какие-то насущные проблемы, типа покупки, там, какие бы купить диски на машину новые, там еще что-то. А там парням нужны просто приборы ночного видения, потому что это их глаза. Когда ты возвращаешься в Киев, у тебя происходит какое-то, ты должен привыкнуть, акклиматизация к тому, что здесь все тихо и спокойно, а на самом деле все не так. Есть абсолютно другой мир, который ты должен постоянно помнить. Прям сильно экстремальных не было. Только когда вот приезжали, где-то был обстрел, то есть нужно было там сидеть или в окопе. Да, то есть это уже не экстремальная ситуация. Да? Они мне говорят, вот видишь эту ямку? Я, да. Не дашь, я окоп вырытый. Такие, вот далеко от него не отходи, потому что если услышишь слово «грады», у тебя будет ровно 4 секунды до нее добежать. Я поняла, хожу вокруг ямки. Я там могла ходить там по клубам себе, чимось там займатися далі, да? Їм приємно, що не полишають. І у них від того є якийсь стимул. Звуки різні стрільби, да? Тобто ми вже там відлічаємо, коли АК, там, коли це. А тут якийсь такий звук, мені стало цікаво. Тобто, ти лежиш вже, ти не боїшся, а просто цікаво, що це за звуки. Коли боєць прийшов, я говорю, а що вот це за звук такий, там, та-та-та-та, починаємо описувати. Говорить, це, по-моєму, це РГД, да? Та часто бійці радіють саме таким банальним і наївним запитанням. Жіночим запитанням, яких там не вистачає. Нас постійно кличуть заміж. Навіть от зараз переписувалася, опять же, там, по поводу допомоги з одним бійцем. А він увидів, говорить, ой, ви така красива. Говорить, що, знаєте, не треба нікого гуманітарки, навіть якщо ви просто приїдете, вже спасибо. Там дівчини дарують, в принципі, квіти, да, чи якісь іграшки. А мені хлопці дарують якісь там гільзи від пуль, якісь там от шеврони сепаратистів. Цим хлопцям вони зараз віддали увесь свій час, перекреслили усе, що було раніше, але ні на мить не думають цю справу полишити. Я на манікюр очень хочу, но бросить все я просто не могу, как это. Даже когда хочется отдохнуть, взять себе несколько выходных дней, ты думаешь, так, у меня столько там дел в штабе, а ребята там где-нибудь на передовой не могут взять себе выходной. Возможно, они тоже хотят куда-то, не скажу, что на маникюр. Если я уже что-то начала, да, то есть это началось все с Майдана, то я буду до конца, как говорится, в этом участвовать. Далі перемоги, поки нічого нема. Тобто є ціль перемога, а далі якісь будувати свої плани, і поки нема. Ольга Сас, Сергій Коваль, телеканал Інтер. Крилатих розвідників презентувала команда «Подробиць» бійцям батальйону «Айдар». Квадрокоптери з висоти пташиного польоту в режимі реального часу дозволять бійцям контролювати ситуацію на передовій і врятувати не одне солдатське життя. Вот это у нас тренировочная модель, она что позволяет? Она в любом пространстве, буквально там 10-20 квадратных метров, и можно уже тренироваться, понимать, как летать. А здесь, как бы вот в этом чемодане, уже находится большой коптер, собственно говоря. Тот, который позволит видеть противника. Мобільний, автономний та запрограмований на виконання будь-яких завдань. Цей безпілотний розвідник здатний зберегти на полі бою життя не одному бійцю. Это разведка, это не надо переходить на ту сторону. Мы бережем людей, наблюдаем, причем разведка онлайн. Інструктують майбутніх операторів-розвідників прямо на позиціях. Тонкощі керування дроном військовим роз'яснюють спеціалісти. На підготовку 2 тижні, втім, бійці «Айдара» впевнені. Навички опанують за менший термін. Я быстро всему обучаюсь, поэтому, я думаю, особых проблем не будет. Несколько раз полетаю, тем более подарили тренировочный коптер. Забезпечити такими дронами доцільно було б усі передові позиції, кажуть спеціалісти. Коштують вони небагато, а ефект колосальний. Особливо в умовах, де дистанція боїв у кілька кілометрів. Во-первых, маленький,
Он не шумный, он малозаметный, он достаточно быстро летает. Предположим, что его собьют где-то, да, то есть случайно в него попадут, он будет медленно лететь, например, или просто какая-то случайность. Но это намного меньшие потери, чем жизнь человека, который ушел в разведку. Или целого там подразделения, которое на те же 5 километров идет в разведку, потом может попасть в засаду. Я бы каждое подразделение вот, оснащал несколькими такими аппаратами. Видає дрон лише звук лопатей, але збити його завдання не з легких, він складна мішень. Забезпечити такими крилатими розвідниками команда «Подробиць» планує і інші добровольчі батальйони. Олена Мітясова, Руслан Сміщук, новини, телеканал «Інтер». Басманний районний суд Москви погодився долучити до справи Савченко протоколи адвокатських опитувань свідків. Про це повідомив захисник української льотчиці Марк Фейгін у своєму твіттері. Сьогодні Надію Савченко вперше після етапування з Воронежа та психлікарні таки доставили до суду. Раніше слідство відмовлялося долучати до справи докази невинуватості льотчиці. Адвокати намагалися оскаржити це рішення в суді наприкінці жовтня, однак засідання перенесли на сьогодні. За інформацією іншого захисника Миколи Полозова, Надію привезли до суду у супроводі конвою з 10 озброєних поліцейських. Савченко відмовилася говорити там російською мовою, проте надати перекладача суд відмовився, повідомляє адвокат. В Європейському суді з прав людини розглядають 3 справи проти Росії, всі за поданням України. 2 з них стосуються Криму. Йдеться про незаконне проведення на півострові псевдореферендуму та про порушення прав окремої людини, сина лідера кримсько-татарського народу Мустафи Джемілєва. Хайсера Джемілєва судить російська влада за начебто причетність до вбивства друга сім'ї. Його тримали в кримському СІЗО, потім вивезли до Краснодарського краю. Ще одна справа стосується дітей-сиріт на Донбасі, яких викрадали та вивозили до Росії. За всю історію Європейський суд з прав людини розглядав лише 16 справ, де судилися держава проти держави. Проти України жодна країна справу не відкривала. Лідер кримського татарського народу проти чеського президента. У Празі з'явилися бікборди, з яких Мустафа Джемілєв дорікає Мілошу Земану за заклик змиритися з окупацією Криму. На плакатах розміщено фото Джемілєва та його цитата чеською. У перекладі вона звучить так. За вираження незгоди з радянською окупацією Чехословаччини 68-го року я відсидів у в'язниці 3 роки. Зараз президент Чехії закликає змиритися з анексією Криму. Нагадаю, Мілош Земан досі лишається одним з найбільш проросійських президентів в Євросоюзі. Свого часу він називав Майдан лігвом бандерівців і досі заперечує російське вторгнення в Україну. Ціни на нафту падають через політику окремих країн, переконаний Володимир Путін. Мовляв, деякі країни штучно впливають на ціноутворення, хоча Путін визнав і більш очевидні причини. Зокрема, вповільнення темпів зростання економіки та енергоспоживання в ряді держав, яких саме російський президент не уточнив. Нагадаємо, ціни на нафту падають протягом кількох останніх місяців. Учора ввечері нафта марки Brent коштувала трохи більше $82 за барель. НАТО планує провести масштабні військові навчання у країнах Східної Європи та Балтії. Про це заявив командувач Збройних сил Альянсу генерал Ганс Лотар Домрезе. У навчаннях поблизу російського кордону будуть задіяні від 25 до 40 тисяч військовиків. Крім того, НАТО планує створити спеціальні сили швидкого реагування. Для цього задіють від 5 до 7 тисяч військовиків. Заданням цих підрозділів стане захист східних членів Альянсу. У разі потреби упродовж 2 днів вони мають прибути на кордон для протидії силам противника. Сльозогінний газ та водомети довелося застосувати поліції проти мітингувальників у Брюсселі. Щонайменше 100 тисяч людей вийшли на вулиці, протестуючи проти жорсткої економії та реформ. А саме підвищення пенсійного віку, замороження зарплат та урізання соцвиплат. Уряд пояснює це вимогами Євросоюзу. Демонстранти розтрощили кілька автівок, кидали бруківку та запускали феєрверки. Планують виходити на вулиці упродовж місяця, а 15 грудня зберуться на загальнонаціональний страйк. Я вийшла страйкувати, бо не бачу себе 70-літньою вчителькою. Крім того, якщо я не зможу піти на пенсію в цьому віці, то що будуть робити молоді вчителі? Вони просто залишаться без роботи. Це неприпустимо.
До транспортного колапсу призвів страйк, що триває вже другий день поспіль у Німеччині. Тут протестують залізничники. Наразі курсує лише третина потягів. Черги на дорогах подекуди сягають десятків кілометрів. Більшість німців взяли вихідні, бо не в змозі дістатися роботи. Залізничники вимагають зменшити навантаження до 37 годин на тиждень, зарплатню натомість збільшити на 5%, інакше обіцяють страйкувати до 10 листопада. І напередодні залізничний концерн намагався змусити людей стати до роботи через суд, однак скаргу не задовольнили. Мене абсолютно задовольняє таке рішення суду, адже тепер ми отримаємо право продовжити страйк на весь запланований період. Сподіваюся, це також дасть нам можливість довести свою правоту у трудовому суді Гессена. Ми намагаємось відстояти свої права. Мистецька знахідка з минулого. В одному з банківських сейфів США виявили блокноти з малюнками Пабло Пікассо. У коричневому записнику 30 ескізів оголених жінок. Художник виконав їх акварелью, олівцем та вугіллям. Раритет уже вирішили продати з аукціону. Торги заплановано на 19 та 20 листопада, однак початкова ціна лоти поки що невідома. Я хвилююсь, коли торкаюся речей, що могли належати відомому митцеві. Якщо гортати книжку, то натрапляєш на назву міста і дату французькою. І ось цей підпис дуже схожий на розчерк самого Пікассо. Сучасні митці не малюють оголене тіло, а часто використовують його як полотно. Японська художниця Хікару Чо сполукає людські тіла до чудернацьких трансформацій та метаморфоз. Її картини здатні жити власним життям, втім краще на це подивитися власними очима. На цій відеоанімації можна побачити, як дівчина чистить мандаринку у себе зі щоки, а в іншої – лимон замість горла. Насправді ж усе це лише серія окремих фото, зроблених з живих моделей. А ось ці люди і зовсім здаються несправжніми, однак всі вони живі. Просто розмальовані талановитою японською художницею Хікару Чо. У кожну свою роботу я вкладаю певну суть, однак я не хочу пояснювати її усім, хто споглядає мої творіння. Мені подобається, коли люди самі інтерпретують побачене, і я дуже задоволена, якщо мені вдається їх здивувати. Боді-арт Хікару Чо на моделях здається реальним, ніби малюнки оживають і починають жити власним життям. Таке мистецтво виходить за рамки звичного, а тому творчістю художниці захоплюються шанувальники сучасного мистецтва з усього світу. Творіння Чо буквально оживають, щойно вона їх завершить. Вони більше не належать самій художниці. Серед найвідоміших у Хікару Чо дві серії робіт – «Моє тіло, мої права» та «Це не те, чим видається». Першу жінка малює на живих тілах, другу – на очах. Начебто ви знаєте, що це, допоки не зазирнете усередину. Я постійно думаю про перспективу, завжди намагаюся ніби розмістити одні об'єкти далі, інші ближче. Так і створюються оптичні ілюзії. Аби змусити людське тіло до метаморфози, трансформації, художниці потрібно від 3 до 7 годин, а також акрилові фарби і матеріал для роботи. Найчастіше це живі моделі. Марія Бибак, телеканал Інтер. У Парижі вже відчувається різдвяна атмосфера. Один із головних торговельних центрів міста створив традиційну новорічну казку на своїх вітринах. Подивитися на новорічне диво щороку сходяться мільйони цікавих. Цього разу керівництво комплексу разом із відомим модним брендом відтворили композицію «Магічна різдвяна подорож». Це історія маленького хлопчика та його плюшевого ведмедика, які вирушили із Лондона до Парижа. Уся фантастична мандрівка розмістилася на 11 велетенських вікнах магазину. І такі головні повідомлення на цю годину. Наступного разу побачимося 2 дня. Не припиняє роботу ні на мить стрічка новин на нашому сайті podrobnosti.ua. Дізнавайтеся свіжі новини, коли вам зручно. Побачимось.